Удивитесь. Тут пари, музыка и буква. Ой. Лялечка. Я там бачу соплісіки. Мені зараз оце будемо клювати. Так. Я оце виплала. Який там секретний кодик? Зараз оцей будемо клювати. Ой, о, пакетик. Чуда, скоро клювати. Так. Ой, я її зірвала. Почекай, не мачнулася. Зараз ми оце будемо клювати. Бачу, які. Які неї гарні голоси. Мені нравиться її голоси. Латиска. Тут чего?
Gjelliju utse, så det smiser stibene. Og så mye svøm. Красавица. Мы залез в тени мисс. И еще щеки, вот. Ой, слово. Наша красавица. И потылочка. Ой. И вот такая... Плюсочка на ее щечке. Сусочку. Фу. Пока. Подпишитесь на наш канал и поставите лайк. Пока.